Скандально відомий даївець Сучов знову отримає зброю та працюватиме в органах внутрішніх справ. Рішення поновити Сучова на посаді державтоінспектора та навіть компенсувати йому грошима вимушені прогули ухвалив Харківський окружний адмінсуд. Саме цей даївець у березні на кільцевій дорозі збитою у руках погрожував автолюбителю розправою за те, що той припаркувався неподалік патрульної машини. Ти любиш за гаїшниками охотитися, говорять там. Я? Пацани, да. Я за гаишниками охотиться? Да, да. Зачем мне это надо? Зачем это надо? А я не знаю. Сейчас я тебе зеркало подбиваю, потом узнаю. Так а зачем мне это надо? А я тебе еще раз говорю. Или ты думаешь, тебе колоть надо будет на, где-то на... Я не могу понять, к чему вы это говорите. Значит так, друже, я тебе даю ровно минуту, чтобы тебя тут и след простыл. Цей ролик став дуже популярним. Побачило його і міліцейське керівництво. Сучова швиденько звільнили з органів. Тоді вже колишній правоохоронець виправдовувався. Збитою у руках просто заступився за колег. Невідомі особи начебто переслідували службову автівку. Я ожидав, що в момент, коли я подойду к автомобілю, на мене може бути направлений пістолет. В будь-який момент може, як говориться, прозвучати вистріл. Коли опустилось окно, і чоловік, який сидів за рулем, он прошептал, ну это сейчас я понимаю, почему он шептал, чтобы камера не записала. Он выразился нецензурно, пошел, и сейчас мы будем тебя убивать. После чего начал разговаривать культурно, вежливо. Наразі сам Сучов на телефонні дзвінки не відповідає. А ось у суді він наполягав, що злого умислу не мав. Та розмовляти з хлопцями вийшов не збитою у руках, а держаком лопати. Навіщо було навмисно перекручувати факти, незрозуміло, дивується юрист харківського автоклубу Денис Журавель. На його думку, на відео чітко видно, що в руках державтоінспектор тримав зовсім не садовий інвентар. Незрозуміло, додає юрист, ще й те, чому суд не залучив до слухання самого автора ролика. Та й відеозапис служителів ФМІДи не взяли до уваги. Признано, что все эти действия, которые запечатлены на видеорегистратор, то есть даже тот случай, один единственный, который попал в случай хамства, когда он действительно был снят от начала до конца, даже он в итоге не нашел надлежащей поддержки в лице органов судебной власти. То есть комментировать и относиться к этому постановлению можно по-разному, можно только делать выводы из того, что из него следует. Из него следует, что этот человек теперь снова работает в органах внутренних дел, снова может быть поставлен на дорогу для несения службы и, собственно говоря, как человек будет вести себя дальше, ну, можно только догадываться. Автор ролика Анатолій на зв'язок також не виходить. Можливо, хлопець просто злякався помсти, припускає керівник проекту «Дорожній контроль» Ростислав Шапошніков. Саме на їхньому сайті він розмістив запис з відеорегістратора, але вести подальшу боротьбу з перевертнями у погонах просто відмовився. Безусловно, зіграла роль те, що водитель не став боротися за свої права і фактично проігнорував ситуацію, не обратився в прокуратуру. Безусловно, що це позор міліції, оскільки суд встановив, що міліція провела перевірку незаконно. Якщо б вони перевірку провели законно, то не було б основання його зараз встановлювати на службі. В прес-службі ГУ МВС області підтвердили, виконуючи судову постанову, Сучова дійсно повернули до служби в органах. Але кілька днів тому головне управління міліції звернулося до суду з метою оскарження цього рішення. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, агентство телевидения «Новості».